В ефірі телеканалу МТМ програма ДНК волі. У студії ми говоримо про дух, націю, культуру та волю України. Обговорюємо знакові постаті, які зробили вагомий внесок у становлення Запоріжжя як колиски державності України. У студії для вас працюють Олександр Притула та Кіра Овес. А я хочу нагадати, що от наша програма, основна суть її, визначити, в чому секрет непереможності нашого українського духу, нашої української натури. І саме сьогодні в нас в студії дуже цікаві люди, якраз в контексті нашої програми, це психологи благодійної організації, благодійний фонд «Посмішка.ua», Юрій Дерновий та Марина Дорогокупля. Доброго дня. Доброго. Доброго дня. І, шановні гості, поки ми не перейшли до нашої основної розмови, я пропоную переглянути нашу історичну рубрику. Російські прихвостні здавна руйнували як життя українців, так і інфраструктуру наших регіонів. Зокрема, і Запорізького. 82 роки тому радянська влада дала вказівку підірвати Дніпро-ГЕС, аби зупинити фашистів. Звичайно ж, спочатку намагалися цей наступ зупинити на правому березі, але нічого з цього не вийшло. Єдиною можливістю, ну, якось стримати німців, от, власне, і була руйнація мостових переходів. Вірогідно, було два вибухи. Один вибух безпосередньо на греблі, а другий вибух – це Аванкамерний міст. Це дало можливість на півтори місяці затримати німецькі війська на правому березі. Тим часом радянська влада розбирала та вивозила обладнання греблі. Що не могли забрати, звичайно, ламали. Сьогодні є величезна дискусія стосовно того, скільки людей загинуло під час цього вибуху, наскільки цей вибух був руйнівним як для споруди, так і для міста Запоріжжя, а можливо і для деяких навколишніх сіл. За дослідженнями деяких фахівців, ці цифри варіюються від 25 до 100 тисяч людей, уявіть собі. А що, війна? Хто там буде рахувати і перейматись цивільними? Втім, пан Володимир, як дослідник цієї теми, впевнений, що втрат було набагато менше. 19 березня 1942 року в німецькій берлінській ілюстрованій газеті вийшла, ну, доволі така ґрунтовна стаття. Це ціла шпальта зі значною кількістю фотоілюстрацій, яка, власне, і розповідала про оцей радянський вибух Дніпро-ГЕСу. І там наводиться цифра приблизно в 2,5 тисячі загиблих. А хто ж міг бути серед числа загиблих? Перш за все, я ні в якому разі не виключаю того, що гребля була зруйнована якраз під час переходу по ній людей. З іншого боку, жертвами могли бути, ну, ті ж самі воїни 274-ї стрілецької дивізії. Вірогідно, кількість жертв цього вибуху не була більше 5 тисяч осіб. Якщо говорити про мирне населення, то якщо там хтось і постраждав, то це, звичайно, були одиниці. Щодо будинків. Під час Другої світової війни чимало їх було зруйновано. У 1943 році були надзвичайно важкі руйнування. І після цього радянська влада щось відновила, щось не відновила. А оці от відновлення, вони також були специфічними, тому що багато будівель, які мали, ну, наприклад, ознаки стилю модерн чи еклектики, вони були перебудовані на, скажімо так, стиль неокласика. І таким чином вони втратили свій первісний вигляд.
Для прикладу, це будівля першого корпусу Запорізького національного університету. Фасадна частина неокласична, а вся інша будівля у стилі модерну. У 50-х-60-х ще можна було подивитися, яким було наше місто до Другої світової війни, припустимо. І в цьому плані оці от руйнування, які були, скажімо, санкціоновані владою тодішньою, вони зробили великої шкоди нашому місту і, зокрема, Олександрівському району. Після війни місто починає розростатись. Старе зносили, нове будували. Наприклад, створення перед театром імені Магара невеличкої площі. Вона була створена у 60-ті роки, і, звичайно, що під час створення цієї площі постраждали старі будівлі, які були навпроти театру. А це будівлі досить непогані, досить якісні і у стилі модерн деякі з них. І, на жаль, таких от взірців в Запоріжжі вже не залишилося. Під ніж радянської влади потрапило чимало взірців архітектури. Наприклад, ви помітили, що у Запоріжжі дуже мало старих церков. Це все діяльність радянщини ще до Другої світової війни. Це, наприклад, Покровська церква, яка була знищена у 30-ті роки 20-го століття. Так була зруйнована Пилипівська церква, яка знаходилася буквально в декількох десятках метрах від цього музею нашого. Так були зруйновані домові церкви, наприклад, при будь-якому навчальному закладі великому була своя невеличка капличка або своя невеличка церква. Така церква, наприклад, Святої Марії Магдаліни була у хуторі Глуханімих. За документами, дзвони, які були встановлені у тих церквах, були переплавлені і отримали нове життя. З усіх церков, які знаходились на території Запоріжжя, відновили лише одну. Це Свято-Покровська церква. Звичайно, вона відновлена не в повному обсязі, не по оригінальних кресленнях, тому що вони не збереглися, а радше по фотографіях і по типових кресленнях, які були в наявності у будівельників. Але, тим не менше, ось вона відновлена. Ви спитаєте, нащо радянській владі здавалося б ці церкви? Але вони були потужною ідеологічною складовою на погляд комуністів. Звичайно, що ідеологія мала бути в країні, за їхньою думкою, одна, і це ідеологія комуністичної партії. Будь-яка інша ідеологія, вона була ворожою, вона була поза законом, і, звичайно, що намагалися з цією ідеологією боротися. А боролися дуже просто. Церкви висаджували у повітря, а священників і взагалі всю релігійну еліту, вона була або знищена у гулагах, або дуже багато, скажімо так, перенесла злиднів через радянську владу. Тоді радянська влада руйнувала, бо по факту то були її території. Нині ж росіяни бісяться, що не можуть захопити ласий шмат нашої землі. І перетворюють на пил цілі міста. Руйнують будинки, руйнують життя. Перш за все, треба говорити про те, що багато людей гине і в цих пам'ятках, і поруч, і взагалі на фронтах. Те, що руйнується архітектурна спадщина і культурна спадщина, це дуже прикро. І чому так відбувається? Мені здається, що росіянам все одно, що вони руйнують. В цьому плані вони не є вибірковими. Все, що зруйновано, відбудуємо. А Російська імперія піде в непам'ять. А ми повертаємося до нашої студії і до наших гостей. Панове, розкажіть взагалі про вашу діяльність і з ким ви працюєте? Можете ви, Юрій, почати? Давайте я почну. Дивіться, ми так, взагалі-то ми працюємо, сам я працюю з фондом ще з 15-го року.
От, але ж у нас в Україні таки така ситуація, що ну, рік тому почалося ще більше роботи, в рази її стало більше. От, і ми працюємо у різних проєктах, і ось зараз ми з Мариною працюємо у проєкті, де ми указуємо психосоціальну підтримку батькам, опікунам, іноді представникам допомагаючих професій, тим, хто безпосередньо працює з людьми. От, ми указуємо цю допомогу. Це треба відзначити, що це не там психологічні тренінги, не психотерапевтичні тренінги. Це ну, така психоедукація або лекційний формат тренінговий задля того, щоб люди і суспільство у цілому могло покращити рівень свого психічного здоров'я та психоемоційного стану. Ось так можна сказати. Так, і в тому числі наш проєкт наразі направлений на захист дітей через роботу саме з батьками, опікунами, місцевими мешканцями, для того, щоб якось дійсно, як Юрій сказав, покращити їх життя, тому що теми стресу, виснаження, різні поведінкові прояви у дитини ну, також потребують дуже великої уваги. На це ми звертаємо також свою увагу і ну, в форматі інформаційно-просвітницької роботи працюємо. А от перед передачею ми з вами спілкувалися. Ви сказали, що раніше цей фонд називався «Посмішка дитини», а зараз «Посмішка UA». А саме от чому така зміна назви? Ну, це питання до організаторок, мабуть, цього фонду, але ми так можемо дуже стисло розповісти. Так, взагалі-то, коли той фонд він починався, то була ініціативна група дівчат, жінок молодих, які їздили по інтернатах тут у області та якось там допомагали дітям. Тому, коли постало питання, як ну, треба було якось організаційно називатися, юридично, щоб була складова, тому це була посмішка дитини, так, тому що працювали з дітьми. Але з роками, як я сказав, ще там у 2014 році і далі, ну, ситуація так склалася, що ну, потрібно було працювати не тільки з дітьми. Мабуть, ще невідомо, хто всередині в душі так, дитина, да? Дорослий так. Чи дитина. Так. А от питання, а наскільки гостро зараз стоїть от саме психологічна підтримка людей, тобто сьогодні? Ну, якщо коротко, то дуже. Це дуже гостро. Ось. Якщо там потрібно, можемо якось там це... А наскільки часто звертаються до вас люди і просять про допомогу? Адже, знаєте, раніше завжди була думка, що до психолога тільки ходять хворі люди, ну, тобто з психічними якимись захворюваннями. Але ж це не так. Ні, ну у нас є у фонді гаряча лінія, куди люди можуть звернутися, зателефонувати, можуть прийти до офісу, наприклад, та запросити якусь допомогу. І наразі це дуже-дуже багато запитів. Це стосується як роботи з дітьми, так і свого особистого стану. Тому ну, це там не беручи ну, взагалі, що відбувається. А от що ефективніше? Групова терапія, я знаю, ви працюєте так, чи особисті психологічні зустрічі там з людьми? Ну, слід зазначити, що наразі у нас визначено, що ми не проводимо саме терапевтичні групи, а ми проводимо саме таку інформаційну просвітницьку роботу. Ну, ми з Юрою професіонали, ми там в своєму напрямку гештальт-терапії також там навчалися, працюємо. Можна сказати про те, що і те важливе, але який, дивлячись, який запит у людини. Якщо не певну інформацію, тоді він йде до нас на групу і отримує щось для себе. Якщо це саме така пролонгована робота, яка там має будуватися на тому, щоб якось там по-новому до чого віднестись, то це формат групової терапії. Але чи там краще групова за індивідуальну, ну, якось сказати не можна, тому що тобто для кожного... в залежності від запущеності, да, можна сказати? Ну, давайте скажемо так, це індивідуально. От, ну, ось, наприклад, коли ми приїжджаємо, ну, наприклад, до гуртожитку, де місце компактного поселення людей там з нашого регіону, наприклад, або там зі всієї України, де вони мешкають, то іноді буває дуже корисно, коли до нас приходять люди, там 10, 15, 20 людей. І це все люди, наприклад, вони з одного села, так от їх розселили. І коли ми підіймаємо важливі теми, там втрати, стресу, тобто вони можуть під час спілкування ну, якось там опиратися на те, що вони не самі у цьому.
А до речі, є така специфіка, ну, якщо люди компактно з одного села, наприклад, або з іншого регіону, існують якісь такі специфіки психології у людей? Ні, у нас, наприклад, немає. У нас, ну, я, по-перше, цього не бачив. По-друге, ну, такі у нас принципи роботи, що ми взагалі ніяк не розмежуємо людей там з цього пункту населеного, з цього. Та ні, ну, всі наразі переживають втрату, стрес. І психологічно це проявляється у будь-якої людини. З Запоріжжя, з Києва або там з Бердянську. Це все однаково. Щодо родин військових, я знаю, ви з ними теж працюєте. Наскільки складно чи ні? І ось якими запитами до вас вони звертаються? Особливо, можливо, коли там чоловік, там брат чи мама там на війні зараз? Ну, ми можемо сказати, судячи по нашому досвіду, що у групах, які ми проводимо, є обов'язково один або декілька людей. Це дружина, мати, сестра військовослужбовця, який наразі там на фронті. І, ну, правда, їм непросто. І там зачасту це запит про підтримку, про те, а як мені бути потім, на що звернути увагу, там особливо питання щодо там якоїсь соціальної поведінки, вживання алкоголю, як в цьому випадку бути. От. А саме військовослужбовці до нас ну, не зверталися наразі. Але є ж така проблема, що коли людина приїжджає з фронту, вона зовсім інша становиться. Ну, здебільшого. Є винятки, звичайно, коли нервова система витримує. Але ось ті, які там починають там пиячити, чи щось інше. Ну, давайте так. Це дуже-дуже вкрай велика і важлива тема. І якось так мені зараз вам відповісти або розповісти про неї. Ми, як представники фонду, ми безпосередньо не працюємо з військовослужбовцями, бо є там особливі принципи надання гуманітарної допомоги. Це, наприклад, нейтралітет. І навіть якщо це ну, наші воїни, наші захисники, так, ми можемо працювати з родинами, з дітьми, ну, такі правила. Так. Ми можемо з ними працювати у приватній практиці, але у межах фонду ми не можемо. Але що ви кажете про то, коли людина повертається з фронту, або вона десь проходить службу, може так, не на нулі, а десь поряд, це все одно дуже великий стрес. І ці проблеми, вони вже почали у суспільстві, у цих людей, вони вже почали, ну, давайте так скажемо, проявлятися. Може, зараз це ще не дуже явно, це не дуже так ми можемо побачити, але ну, ми як спеціалісти, які з цими проблемами працюємо, то, наприклад, там у приватних запросах це вже почалось дуже багато дзвінків, там, від військовослужбовців або їх дружин, або матерей, які потребують психологічної допомоги і не тільки психологічної, психіатричної. Тобто ми ті люди, які першими вже коли зустрічаємо. Патологія якась, так? Так, ну звісно, там треба, щоб пройшло ну, там півроку з початку того, як людина потрапила у ці умови. Іноді трошки швидше, іноді довше, але ця хвиля, вона вже є. І ми, як ну, ті, хто працює з цим, ми це все бачимо. І може це буде звучати, ну, якось, не знаю, там прикро, або ну, це правда, і нам потрібно готуватися, що складна робота, вона ще попереду. Дуже-дуже складна. Але, ну, це правда. Ну, от в інформаційному просторі от ходять такі, знаєте, основні дві проблеми сьогодні психологічні – це тривога, стрес. Тобто, скажіть, от давайте перейдемо в суто практичну площину. Чи є якась техніка основна, поділіться із нашими глядачами, як подолати тривогу, як подолати стрес? Давайте. Ви хочете про це порозмовляти? Ми вам призначимо час. Да. Ну, це питання задають і батьки, і бенефіціари, з якими ми працюємо. І правда, ми кажемо про те, якби була така чудова якась, пігулка. Як кажуть, пігулка оця чудесна. Ми б всі її приймали і всі б не тривожились. Але, на жаль, ну, якогось універсального способу такого прям не існує. Є там перелік там, технік або способів, які затопляють
допомогою яких там можна це змінити. Я переконаний, що глядачі чекають універсального способу. Дайте нам цю пігулку. Наприклад, як в національному марафоні транслюють, ну, я думаю, ви теж бачили, так, там, предмет взяти якийсь, як уберег там до себе. Ну, тобто, є ж такі універсальні методи, можна. Можливо, які допоможуть. Та можна, ну, звісно, можна. А то ми прийшли, нам треба щось ж глядачам. А то корисно. Корисно, а то ми так кажемо, що так. Ні, ну, звісно, можна розповісти, тільки, треба зазначити, що ці способи, вони є індивідуальними. І, наприклад, одній людині вони зайдуть, іншій – ні. І якщо якийсь способ не заходить, то це нормально. Це так воно і потрібно, щоб було. Ну, наприклад, треба зазначити такий спосіб. Це основний, як на мене, бо наскільки я читав та про це знаю, то він принаймні доказан, що він працює. Це дихання. Це саме дихання. І воно може бути, ну як, дуже багато технік, там по квадрату, по колу, там по секундах. Але перше, якщо дуже високий рівень стресу або страх, там щось таке підіймається, людині треба почати дихати. Угу. Хоча почати прислухатися до дихання та якось його стабілізувати. Це саме такий перший спосіб, тому що якщо стрес, якщо паніка, якщо десь вибухи або сирена, то якщо ми у цей момент до себе прислухаємося, то дуже часто ми не дихаємо. Ми так і завмерли. Так, і це, ну, така річ, треба від неї відходити. Ну, по-перше, це може бути дихання, так? І ще такі, можливо, два основні, і ми перейдемо до нашої рубрики. Ну так, а то ми з Мариною коли їхали, ми ж вже там, ну, багато років працюємо, і кажемо, що зараз це може бути перетворитись у лекцію, що ми... Не треба, тому давайте так. Дихання по квадрату, по колу. Дихання по квадрату, по колу, там, ці всі техніки, вони є у інтернеті, у вільному доступі. Так, ну, ще щось таке дієве. Ну, ще дієвий спосіб – це не мовчати. Дуже важливо не тримати усі ці почуття у собі. Їх потрібно проговорювати близьким, родичам, якомусь зателефонувати, навіть якщо це там глибока ніч, і десь постріли чи щось таке. Це родичі. Якщо нема такої змоги, от, ну, живе людина сама, ну, не може вона нікому там зателефонувати, або боїться, не довіряє, треба тоді взяти і все, що на серці, на душі, виписати. Просто на бумагу або у телефон. Головне з цим не залишатися, бо це може провокувати наслідки. Мабуть, ще посміхнутися. Сама назва вашої організації «Посмішка», мабуть, також цей метод. Ну, іноді так, але це так. Не кожному, да? Ні, ну тут посміятися треба теж, як я кажу, з головою. Напевний стимул. Так, іноді, звісно, треба посміхнутися, сказати, що все добре, так, я живу, життя продовжується, я дихаю, все гарне, все дуже добре. Але іноді буває так, що ми починаємо засміювати. І коли нам треба поплакати або погорювати, людина починає сміятися багато. І це теж захисний механізм, це теж нормально, но про це можна багато казати. Але... Сподіваємося, що глядачі дослухаються. А зараз я пропоную переглянути нашу традиційну рубрику з виживання. Пам'ятайте про елементарні алгоритми дій в складних ситуаціях, коли на вас нападають, про які ми розповімо з нашим інструктором. От іде как бы захват, например, там... За руки. Да, давайте, да, вот две руки за да, руки. Смотрите, такая же самая, понижение идет, понижение вообще. Вот ты... Вдох. Да, вдох, выдох, раз, толкнуло и все, и, в принципе, да, опять же. Например, та же самая ситуация. Берете руку, опять, да, к себе, вот прижали здесь все. Видите, сразу выходит. Да, эту же руку можете прижать к себе и так же само к себе. Тобто спочатку то була база, і тепер ми її розуміємо. Да. От. Раз. Раз, смотрите. І от. Раз. Здесь. Розповсюджений захват спереду. Да. От. Да. Ні, ви жертва, я от вам. Да. Саме головне вдох і видох. Смотрите як. От сюди убрати треба. Таз. Здесь. Здесь убрали. Йде любое його дійство.
Вы почему понижаетесь вниз? Надо, чтобы у вас был уход. Отхватывает. Да. Злоумышленник давайте вот так. Ага. Да. Смотрите. Смотрите. Действие. Раз. Здесь. Понижение идет всего тела. Угу. Дело. Раз. Отпихивайтесь. Да. Раз. Все. Сюда раза два-три там попробовали. Потом раз. Раз. Смотрите. Действие. Видите, сколько? Есть какое расстояние. Расстояние здесь есть. Есть здесь расстояние для полного удара здесь. В пах. Раз. И на этом же действии сразу вы ушли. А ми повертаємося до нашої розмови з психологами. Ну, я хотів би запитати, вже таке запитання. От ви стоїте на межі, на кордоні такого, знаєте, психологічного здоров'я, психічного здоров'я людини. Наскільки це важко? Ти почнеш? Марина, так, ну, можете відповісти. На мене так дивишся. Ну, ми ж психологи, ми також люди. І в нас бувають періоди, от, ну, і у мене в тому числі, коли мені дійсно важко. І особливо в цей час, такий дуже непростий для нашої країни, всіх українців, також буває важко. Але все ж таки, якщо от для мене моя робота – це про кохання, це про любов. І саме в ній я також наповнююсь і черпаю ресурс. Так що це як і така річ, яка енергію відбирає, але також це така річ і такий, таке середовище, в якому я напитуюся ресурсом. Пане Юрій, а ви як? Ну, це я згоден з Мариною, так, це теж є. Ну, є необхідні такі речі, це особливо своя психотерапія зі своїм психологом, це особливо якісь там професійні зустрічі, ну, ми їх звемо супервізійні, це участь у різноманітних навчальних групах, де є середовище наших колег, і ми можемо з ними проговорювати, звісно, конфіденційно, але проговорювати якісь там складнощі і труднощі. Тому, ну, це дуже, дуже важливе питання, тому що психолог, психотерапевт, ну, це як, наприклад, я так часто кажу, як лікарю чи хірургу треба помити руки після якогось там втручання операції, так нам треба дбати про своє теж психічне здоров'я. Тому якщо ми цього не будемо робити, то ми будемо неефективні для тих людей, які до нас звертаються. Ну, ви як психологи, ви завжди готові прийти на допомогу, особливо зараз, ну, в тяжкі часи для країни. Але треба поповнювати. От як ви поповнюєте себе, свої життєві сили? От чи є якийсь секрет, яким чином? Спілкування з родиною, по-перше. По-друге, і це теж рекомендація для наших слухачів, це треба якомога найбільше проводити часу, наприклад, на вулиці, якомога більше ходити. Ну, в нас це така собі лотерея, насправді. Ну, Запоріжжя ще дуже непогано, але все ж таки у воєнний час. Ну, коли безпечно. Коли безпечно, коли це можна робити, то якомога більше ходити. Ну, ходити в Запоріжжі по вулиці для дихальної системи безпечно чи небезпечно? Це я так жартую. Так, я розумію. Ну, ще що може бути? Це може бути спілкування з тваринами. Якщо там нема змоги спілкуватися з людьми, можна спілкуватися з твариною. Про це теж можна дуже багато я розповідаю, але це науково доказано, що взаємодія з твариною, вона дуже, як це сказати, покращує не тільки емоційний, психоемоційний, а ще й фізичний стан. Тобто заводимо всі котики, так, собачок, звісно, це хомічків. Науково доказано, це є дослідження у Америці, вони проводилися там. Ну, дуже я повністю, Юрій, вас підтримую. У мене один знайомий, він з Васильівки переїхав з окупованої території, він працює з левами. Так, знаємо. І каже, знаєте, Олександра, він просто каже, я був до спілкування з левами, я просто був директор школи, каже. Але після цього мені з левами дуже легко спілкуватися. А розкажіть, ось це конкретно про вашу діяльність, куди ви виїжджаєте, аби надавати допомогу? Ми працюємо як у Запоріжжі, ми працюємо у місцях компактного поселення. Також ми їздимо по області, ну, як сказати, по тим громадам, які не окуповані. Тобто по всім, які не окуповані, ми. І от тоді таке запитання про громади, про те, що ви їздите. А навіщо ви це робите? І що для вас українська національна ідея? Українська національна ідея – цікаве питання. Ми обіцяли, що питання будуть у нас різні. Особливо, що я
якому там в 10-му чи році писав перший диплом про національну ідею української і самосвідомість українця. Але я нічого не пам'ятаю, тому зараз буде якась інша відповідь. От, чому ми їздимо? Так. Ну, тому що люди там потребують допомоги. І це моя така, ну, особлива думка. Може вона відрізнятися від реальної ситуації. Але так, на мій погляд, люди, які мешкають, наприклад, у селах, десь у громадах, їм може бути трішечки все ж таки складніше. Це, я так повторюсь, це моя особлива думка. Тому що, ну, якщо людина у місті, то вона може кудись там піти, ну, якось там відволіктись. Все ж таки у селах, ну, це дуже, це буває складніше. Так, тому, ну, у селах такі ж люди, як і в місті, як і у всій країні, і всі вони, і всі ми потребуємо допомоги. Якщо ми там, наприклад, візьмемо села, які розташовані більш до лінії зіткнення, то там же ж трошки інша ситуація, так, щоб не видавати секрети військові, ну, там і гучніше чутно, і трошки інша така ситуація, і тому більше стресу. Пані Марино, а для вас що таке ось національна українська ідея? Так, я думаю про це, і мені здається, що саме цей рік показав, що така ідея про те, що якщо ми об'єднані, ми непереборні. Тому моя ідея саме в цій спільності, в нашій єдності, спільноті, так? Єдності. Спільної праці. Так. Ну, тоді, от знаєте, ми, багато хто з наших гостей говорить, що це і єдність, і воля, і правда, справедливість. То таке питання, от ми будемо з Кірою вам задавати, що ж таке для вас воля? Що ж таке воля? Ну, знаєте, так хочеться відповісти, що перше мені на думку так спало, що таке воля для мене. Ну, воля – це… Коли, знаєте, ми з перших днів працювали, ще був штаб гуманітарний, він був у будівлі цирку нашого на Україні, і ще все тільки починалося, не було нічого налагоджено, це перші дні. Я от пам'ятаю, коли ми зустрічали перших людей у автобусах та у автівках, які до нас приїжджали із Маріуполя, та з багатьох міст та сел. І знаєте, що от у цих людях, у їх очах все ж таки був стрес, страх, але там була воля. Воля до життя і воля до перемоги все ж таки у перші такі часи та дні війни. Тому, ну, моя відповідь – це щось то, що я побачив і відчув у контакті з цими людьми. Пані Марино, тоді будете по черзі кожен відповідати, бо в нас таке дуже велике питання. Що таке правда для вас? Правда – це те, що є, це те, що сталося, щось таке прозоре, яке не обтяжене лишнім. Угу. От, тобто це така, ну, прозорість. Тоді до Юрія, що таке справедливість? Справедливість? Цікаве питання. Так намагаюся зараз якось задуматись над ним, що ж таке справедливість. Ну, особливо у мене, якщо ми кажемо про справедливість, то зараз мені дуже хочеться справедливості. І зараз для мене справедливість – це агресія до того, хто цю справедливість намагається якось знищити або якось такий вчинок зробити. Ну, ви нам, а ми вам. Так, ви нам, а ми вам. От зараз для мене це справедливість. Це якась така справедлива, адекватна відповідь. Пані Марина, честь для вас що таке? Честь. Таке складне питання. Хочеться сказати про… Перше, що спадає такий образ, це про наших чоловіків, військових. І про наших жінок, які, ну, мають свою честь також. Це, для мене це щось споріднене з такою от гордістю, тим, що я до чогось належу, і в мене є, ну, певні цінності. Дуже добре. Ну, тоді питання, знаєте, ми обіцяли, що питання будуть складні і про вашу діяльність, і взагалі такі філософські. Що ж таке для вас гідність? Гідність? Ну, для мене все просто. Я багато собі задаю це питання, і вже багато років. Для мене це, коли мені буде так років 90-80, скільки
скільки буде. Це про те, що було не соромно подивитися у очі онукам, дітям, друзям і самому собі, заглянути до себе туди, у внутрішній світ, і подумати про те, що своє життя я прожив гідно. Оце для мене такий показник гідності. Ви постійно у своїй роботі стикаєтесь із втратами, людськими втратами. Можливо, розкажете, як ви можете допомагати з цим питанням? Знаєте, теж не плакати, бо все одно ж психолог може пропускати це через себе, пані Марина, можливо. Ну, як ми як психологи допомагаємо ці втрати проживати. Вони ж бувають різні. Хтось втрачає дім, хтось втрачає близьку людину, хтось втрачає, як і ми, наприклад, у Запоріжжі певну свободу, і коли комендантська година в тому числі, проживати втрати. Бо є певні етапи проживання втрат. І потім, коли ми відгорюємо, тоді з'являється здатність уже справлятися ще з іншими втратами, які, так чи інакше у нас в житті. Тобто не прискорювати цей процес. У нас же ж так прийнято. У всіх і у мене так. Якщо щось трапилось, то посміхнися, нормально, там все буде добре, пішли але там разом. Але такий метод не діє. Він не завжди діє. Іноді це буває важливо, але якщо ми з вами говоримо про важкі втрати, а втрата свободи, втрата домівки або життя – це дуже така важка трава. І тут підходить трава. Людина, посміхнись, все буде добре. Ще по спині, все наладить. Так, це дуже добре, це важливо робити, але треба не забувати, що потрібно ще всі ці почуття проживати. І якщо, як казала Марина, наприклад, людина хоче плакати або посумувати, то можна підійти і сказати, давай посумуємо разом. Або я теж хочу плакати, і мені теж важко. І тоді людина буде це проживати, іноді дуже емоційно, але лише тільки тоді вона всі ці етапи пройде. Про колективну психологію взагалі нашого народу. От як ви думаєте, після перемоги народ буде більше радості чи більше горювати по втратам? Як ви думаєте? Я якось думаю, що це буде і той процес, він обов'язково буде. Тому що я вчора думала про те, що коли я дізнаюся про перемогу, які у мене виникнуть почуття? І я одразу подумала про таку радість, за те, що ми перемогли, але і дуже сильний такий смуток за те, що ця перемога, вона далась ціною багатьох життів наших захисників, і мирного населення. Пане Юрію, а для вас як? Я думаю, що буде і то, наприклад. Буде і сум, і горе, але буде і радість, і це будуть такі два процеси, які будуть підійматися один до одного, і як якийсь проміжок часу вони будуть змінюватись. Але треба пам'ятати, що і то дуже важливо. А наскільки, на вашу думку, дуже багато в українців ненависті? Звичайно, ми знаємо, у всіх нас, я думаю, у вас як психологів теж ненависть. Ми поборемо її, чи будемо з нею жити довго ще? Знаю. Я коли писав диплом, як вже казав, у 2010 році, у мене були питання, які ми задавали мешканцям Запоріжжя, саме про національну свідомість. І там було питання, який з народів, ті, хто там поряд з нами десь мешкає, ви вважаєте найбільш братським та близьким до себе. І було дуже багато було відповіді, що це саме країна, яка зараз проводить агресію. Тому я думаю, що це, як це сказати, предательство. Зрада. Це зрада. Це зрада, тому що багато людей вважало, що це такий народ близький. І люди вважають зараз, що це зрадники, так? Якщо виходячи з того дослідження, так. Я думаю, що зараз це зрада. Звісно. А от у нашого агресора, в Московії, взагалі, саме інформаційний такий коник, як «Побєда Бесія», воно там перемога, в Другій світовій, яку вони там показували, що тільки вони, воно перейшло в такий масовий такий психоневроз, «Побєда Бесія». Як ми так застраховані від цього? Дивіться, що вони там зараз роблять, це все з точки зору науки, це все можна пояснити, якщо про це там почитати чи подивитися. Так, це в них така національна ідея.
так, тобто, перемога. Тобто когось знайти, щоб пограбувати, унітази винести так, і таке інше. Так, так, так. І, о, ну, ну, так, про це можна теж багато говорити. Наскільки вона тривала? Наскільки, коли буде пробудження у них? Якщо воно буде взагалі. Може, його і не буде. Може, його і не буде. Але оцю ідею зараз через СМІ, через пропаганду, це ж все пропагандистська історія. Ну і хочу зазначити, що раніше, особливо на початку повномасштабного вторгнення, багато українців старалися якось до своїх родичів звернутися, достукатися до них, там, до інших якихось знайомих. Зараз вже ця політика їхня інформаційна, ну, люди вже так подивились на те, що, ну, це їх такі бредові ідеї. І останнє запитання на сьогодні і на цю програму. Як будете зустрічати перемогу? Ось ви казали, пані Марина, що ви чуєте радість, а ось що б хотіло одразу зробити? Ну, по-перше, я б хотіла зустріти перемогу зі своїми рідними людьми. Ну, зібратися усім разом, тому що наразі, ну, ми не можемо всі зібратися. От, і як я буду її так відмічати? Ну, у колі рідних і, можливо, пляшка шампанського. Можливо, і дві, пане Юрій. Так, ну я, на жаль, не вживаю алкоголь. А чого, на жаль? Років. Ну, в мене нема такої опції тоді зустріти з пляшкою чогось. Знаю, мені важко про це зараз, ну, так, згадати, що буде. Це точно буде дуже емоційно, або дуже гіперрадісно, або дуже гіперсумно. Ну, це точно будуть якісь емоції. Але що так, щось практичного, ну, я б дуже хотів поїхати на море десь у... Бажано у Крим. Ми вас підтримуємо в цьому прагненні. Дякуємо, що завітали до нашої студії. А я нагадаю, гостями були Юрій Дерновий та Марина Дорокупля, психологи благодійного фонду «Посмішка.UA». У студії для вас працювали Олександр Притула та Кіра Овес. А ми з вами побачимося у цій студії вже за тиждень о 13-й годині на каналі МТМ. We'll be right back.